Управління пенсійного фонду на Рівненщині активно впроваджують систему онлайн-сервісу. Завдяки такій послузі громадяни з легкістю можуть отримати ряд необхідних довідок, не виходячи з дому. Пенсійний фонд, як і всі органи виконавчої влади, активно долучається до надання послуг громадянам онлайн з тим, щоб в найзручніший спосіб отримати всі необхідні відомості. Зокрема, веб-портал Пенсійного фонду дає можливість отримати людям дуже багато різноманітних довідок. Довідочки про доходи, довідочки про стаж, про страховий стаж. Довідки про доходи можуть бути як про заробітну плату, так і про розмір отриманої пенсії за певний період. Тетяна Папуша розповідає, це відносно нова послуга, проте вже популярна серед населення. Через веб-портал може отримати і виписку з реєстру застрахованих осіб. Ця виписочка має дуже багато інформації в собі. Це і анкетні дані особи, і відомості про страхувальників, з якими він перебував у трудових відносинах. Це і відомості про нараховану заробітну плату та сплачені страхові внески. Тобто маса інформації, яка впливає і в тому числі на право особи отримати пенсійні виплати. Аби скористатись послугою автоматичного призначення пенсії, необхідно увійти в особистий кабінет. Щоб полегшити процес заповнення анкети, на сайті знаходиться доступна інструкція. Після заповнення необхідно додати скановані документи. Тоді всі надані файли оцифровуються працівниками пенсійного фонду. Особа за досить таки великий час до настання пенсійного віку через веб-портал Пенсійного фонду подає анкету-заяву, якою погоджується на автоматичне призначення пенсії по досягненню пенсійного віку. До заяви долучаються всі необхідні документи. В першу чергу це паспорт, це довідочка про ідентифікаційний код, це документи про стаж, зокрема трудова книжка, для чоловіків військовий квиток, для жінок – додаткове свідоцтво про народження дітей. Процес оцифрування необхідних документів можна спростити, подавши їх заздалегідь. Ця послуга доступна для всіх користувачів, які авторизувались із кваліфікованим електронним підписом. Пенсійним фондом запроваджена така можливість подання трудової книжки в відсканованому електронному вигляді. Тобто будь-який роботодавець має змогу, використовуючи електронний підпис, подати скановані копії трудових книжок своїх працівників до Пенсійного фонду. Крім того, сама особа також має таку можливість, вона може, використовуючи власний електронний цифровий підпис, так само відсканувати свою трудову книжку і надіслати її до Пенсійного фонду. Подавши документи через веб-портал та заповнивши анкету, немає потреби приходити до установи. Всі документи опрацьовуються. Після цього користувач отримує повідомлення про дату призначення та розмір пенсії. Пенсіонер зобов'язаний повідомляти органи Пенсійного фонду або про працевлаштування, або про припинення роботи, тому що це впливає на розмір пенсії. І для того, щоб не отримати зайві кошти і потім їх не повертати, краще своєчасно, через 10 днів після працевлаштування, повідомити про це Пенсійний фонд. І відповідно, коли особа звільняється, вона має право на певний перерахунок, тобто це впливає на збільшення розміру пенсії. Так само необхідно прийти і повідомити або знову ж таки подати цю заяву через веб-портал. В умовах карантину працівники Пенсійного фонду працюють дистанційно та надають необхідну інформацію у телефонному режимі. Дар'я Солодовник, В'ячеслав Мельник, випуск новин.